Це Чортківський цвинтар. Ось так сьогодні виглядає місце, на якому мали б збудувати меморіал. Для цього минулого року тут вирили котлован. У ньому знайшли останки 15 воїнів української Галицької армії. За словами голови громадської організації «Альтернатива Чортків» Анатолія Петльованого, після ексгумації кісток їх перепоховали, але будівництво меморіалу не продовжили. В кінці червня 2019 року, зразу після сторіччя відзначення Чортківської офензиви, розпочалось будівництво. І от в такому стані от котлован викопаний на цвинтарі. Вже, як ви бачите, починає засипатися якимось будівельним мусором і побутовим мусором. Начальник управління капітального будівництва облдержадміністрації Віктор Кузяк каже, проєкт меморіалу був затверджений у 2009 році. Впродовж 10 років його коригували. Він розповів, чому будівництво меморіалу воїнам Української Галицької армії в Чорткові припинили. І працівники музею, і міська рада не зробили вивчення місцевості, де повинен розміщатися проєкт будівництва. Нічого не дослідили, видали нам ДАБІ готовий дозвіл на початок будівництва в липні місяці 2019 року. В процесі будівництва, коли рили котлован, натикнулися на захоронення, відкрили кримінальні справи, підрядна організація розірвала договір в односторонньому порядку, ми скасували дозвіл на початок будівництва і на тому всі роботи завершили. Замовником проєктом є Чортківська міська рада, і хай вони його далі реалізовують. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, після перепоховання останків кримінальне провадження закрили. Відтак будівництво меморіалу можна продовжувати, але коштів для цього зараз в громади немає, каже голова Чортківської об'єднаної громади Володимир Шматько. В цьому році роботи за рахунок коштів місцевого бюджету не будуть проводитися, нас не передбачено, і це є сумно, тому що нас залишили сам на сам цим проєктом. Всі обіцяли, приймали рішення, оголошували тендера на рівні трьох областей і держави, а місто залишили сам на сам цим проєктом. Не місто проводило тендер, не місто є замовником цих робіт, на жаль. Я тоді поїздив, просив керівництво області, всіх, що віддайте нам ці гроші, ми проведемо тендер, і ми хоча б до міський голова буде відповідальний за цей проєкт. А вийшло так, що тут обласна адміністрація, помінялася президент, парламент, голови помінялися, пріоритети загубилися, довго не було голови. 100 років подій відбулося в червні, так? Ну ви зрозумієте все це. Гроші перерозподілили, не було кого питати. І мені соромно за цю історію. Голова бюджетної комісії облради Сергій Швець розповів, рішення про виділення 3 мільйонів гривень з обласного бюджету в 2019 році на будівництво меморіалу обласна рада прийняла в грудні 2018-го. Таку ж суму, за його словами, виділили з Львівського обласного бюджету та 809 тисяч гривень з Чортківського районного бюджету. В зв'язку з тим, що управління капітального будівництва обласної державної адміністрації невчасно було виготовлено проєктну кошторисну документацію, ці кошти були повернені в обласний бюджет та були перерозподілені за пропозицією обласної державної адміністрації на інші статті видатки обласного бюджету. Тарас Пурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.